У Херсоні Сирота, в якого відібрали землю, вчинив акт самоспалення під будівлею Держгеокадастру. Хлопець таким чином хотів привернути увагу до тотальної корупції кола чиновників на чолі з Олександром Паливодою. Очільник облуправління Держгеокадастру видав наказ, яким у хлопців відібрали два гектари у Скадовському районі. Землю чиновник передав власність приставні підставній людині. Хлопці, які себе підпалив, рятували з опіками його ушпиталили до лікарні. Слухайте, це ж не поодинокий випадок. Люди вже до таких радикальних заходів. Дівдається тому ми категорично проти продажу землі, тому що це буде просто катастрофа, коли брат на брата стопором за межу. Подивіться, в людини забрали 2 гектари, вони вчинили самоспалення, тому що для українців земля це сакральне. Українська земля повинна належати українцям. Українці повинні бути господарями на своїй землі. Кожна людина, яка хоче працювати, обробляти. Заробляти, жити, вона повинна мати свої два гектари, як це передбачено Конституцією і земельним кодексом. Сьогодні той чоловік, який себе підпалив, чому у нього забрали два гектари? Бо той начальник земельного кадастру забрав у нього і за взятки і віддасть комусь. А в цього чоловіка немає дати взятку і в батьох таких, як він, у мільйонів людей. І тому люди, які свої городи, їхні батьки, діди обробляли городи, сьогодні в людей городи забирають, тому що в них немає коштів оформити земельний акт на цей город. Люди за то повертаються, захисники їм кажуть, землі немає. А коли прийшов з мішком грошей, то оформляють землю у Козальці чи в борзні, оформляють землю із Миколаєва, чи з Херсона. Тому ми і пропонуємо, щоб всі земельні рішення сільських оцих ОТГ, тим більше зараз, передали 2 мільйони з половиною гектарів чи в процесі передачі земель державних запасу, де вони дінуться ті землі. Порозтягнуть по родичах, по друзях, по депутатах, по головах ОТГ, по кумах, по братах, по сватах. І знову люди будуть палити себе біля обл кадастрів, бо в них не буде землі. Згадайте при гросьману ж уже передали 2 мільйони гектарів земель місцевим громадам, коли ті тільки почався процес децентралізації. У мене питання просте, де ті 2 мільйони гектарів Та розтягли вже? Да, скільки з цих 2 мільйонів гектарів здали в оренду? ОТГ новостворені, скільки це ОТГ отримали орендної плати? Уявіть собі, 2 мільйони гектарів не по родичах розтягнуть, а здавати в оренду по ринковій ціні. Це мільярди доходів до місцевих бюджетів. Але ми не чуємо жодного повідомлення ні про аукціони про здачу в оренду цих земель. Ми не бачимо звітів місцевих ОТГ, скільки вони отримали коштів від оренди. Чому Тому що вони цю землю роздерибанили. Мільйони гектарів земель роздерибанили. Те саме буде і з оціми новими мільйонами. Тому щоб цього не було, що ми пропонуємо землю. Не у е, володіння ОТГ, а в розпорядження. Не в розпорядження, а в користування. користування краще. У користування. Тому що сьогодні в ОТГ один голова, завтра інший. Сьогодні голова землю роздав, прийде новий е, голова е, Де ресурси для. Поповнення бюджету громади, тому земля повинна бути в користуванні, здаватись виключно в оренду. І це ресурс для місцевих бюджетів на вирішення їхніх соціальних питань. Хоче людина взяти землю, ось два гектари, бери, обробляй, заробляй, продавай товар чи роби з нею що хоче. Якщо не обробляєш упродовж трьох років, забрати землю і віддати тому, хто буде обробляти, щоб ні клаптика землі не гуляло. Маса людей живуть у Києві. в в Одесі в інших містах, які вийшли на пенсію, які хочуть поїхати в село працювати, себе доглядати, забезпечувати. Ні один клаптик землі в Україні не повинен гуляти, і ця земля повинна служити українцям і бути ресурсом для наповнення місцевих бюджетів за умови правильної земельної політики. Українці, як вареники, в маслі можуть купатися тільки за рахунок сільськогосподарського виробництва відновлення в селі, агропереробки. А в нас що сьогодні торгують землею, торгують зерном. В кінці минулого року парламент знизив ПДВ. Для кого? Для фермерів? Ні. Для роботяг, які два гектари обробляють. Для великих агрокомпаній. Правильно для великих агрохолдингів знизили ПДВ. І вони великі агрохолдинги на цьому зекономлять. по року фахівці підрахували 6 мільярдів гривень. За 6 мільярдів гривень. Можна забезпечити повністю сільгостехнікою, тракторцем, е холодильною установкою, е любу сім'ю, яка тримає корову. Вони селянам, тим бабусям, дідусям, які тримають корову, чи молоді, яка хоче тримати корову, холодильну установку не дали безплатно. Тракторця не дали тому, хто хоче обробляти землю. А земельним латифундистам і олігархам мільярди дали податкових пільг. Що це за країна, де олігархи мають пільги, де олігархам знижують податки, а простим роботягам навпаки піднімають податки? Тому це несправедлива економічна політика, яка в підсумку і веде до того, що Україна стає бідною. Ми пропонуємо змінити цю політику, знизити податки і дати безплатно тим, хто господарює на селі, можливості працювати техніку, інвентар. Установки необхідні, податкові канікули для цих людей, для односібників, для фермерів, а для латифундистів, для земельних олігархів, навпаки, що платили по повній. Ти продаєш зерно, сировину за кордон, тричі більше плати податки. І тоді перестану сировиною торгувати. Вони сьогодні розказують, що їм вигідно, що вони не можуть в Україні працювати. Значить, якщо вам не вигідно працювати в Україні, іди обробляй землю в Африці. А в Україні буде працювати той, хто. Буде платити податки в Україні і робочі місця створювати в Україні. І коли втричі підняти податки для ви за вивезене з України зерно, перестануть всі вивозити зерно. Це зерно буде оброблятися тут в Україні. Їм стане вигідно його тут в Україні обробляти.